7 загиблих та 13 поранених. В Оріхові завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання російської авіабомби. З-під завалів деблокували тіла ще 3 чоловіків – 50, 56 та 64 років, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. За його словами, люди, які дістали поранень, перебувають в медичних закладах Запоріжжя. Нагадаємо, 9 липня близько 13:10 військові Російської Федерації поцілили керованою авіабомбою в пункт незламності, розташований в одному з навчальних закладів Оріхова під час видачі гуманітарної допомоги.